9 травня без параду та урочистостей цього року День Великої Перемоги дніпряни святкуватимуть онлайн. До 75-ї річниці у мережі стартував флешмоб «Герої Дніпра». Перший допис опублікував міський голова Борис Філатов. У ньому розповів про свого діда та закликав містян ділитись історіями своїх рідних. Долучитись може кожен охочий. Для цього потрібно викласти пост або світлину з хештегом «Герої Дніпра». У карантині ми чи ні, Дніпро за будь-яких обставин відзначатиме 75-ту річницю Великої Перемоги. Ми маємо знати і берегти історії своїх героїв. Розповідайте про них і ви, про родичів або просто знайомих, ветеранів і бійців Другої світової та сучасних захисників нашої країни. До оповідей додавайте хештег «Герої Дніпра». Ім'я кожного з них буде відтворене на будівлі міськради лазерною проєкцією. Давайте святкувати 75-ту річницю Великої Перемоги разом.